На календарі 18 травня, понеділок. Сонце зійшло о 5 годині 13 хвилин, захід – о 20 годині 23 хвилини. Тривалість дня – 15 годин 9 хвилин. Сьогодні мене не відзначають. Варлам, Ірина, Яків. Вітаємо їх з Днем Янгола. 18 травня відзначається День пам'яті мучениці Ірини. У народі цей день називався Ірина Розсадниця, оскільки у період з 18 по 25 травня прийнято висаджувати розсаду капусти. Займатися цим зазвичай можуть лише жінки. Якщо посадить овочі чоловік, то вони зацвітуть, але не дадуть плоду. У цей час починає зеленіти липа, зацвітає чорниця. А зараз якою буде погода 18 травня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Ніч та ранок пройдуть без опадів. У день очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вітер південно-західний – 1,4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 760 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 72%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 13 до 16 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 16-19 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 15 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 19-23 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 32 градуси тепла була зафіксована у 1969 році, а мінімальна 4,5 градуси тепла у 1992 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 18 травня? Овни. Несприятливий день. Ймовірно, сьогодні фатальний збіг обставин призведе до фінансових втрат або змусить вас активно відстоювати свої принципи. Невдалий час для звернення до начальства або в громадські установи. Можливо, що звістка, яку ви сьогодні отримаєте, змусить звернутися вас по допомогу до друзів. Тельці. Критичний день. Доля посилає вам випробування і тільки від вас залежить, чи зможете ви з честю з ними впоратися. Стриманість, відмова від непотрібних контактів, твереза оцінка оточуючих вас людей. Зірки рекомендують утриматися від активних дій у сфері професійної діяльності. Близнюки. Напружений день, який пройде під знаком перевірки життєвих принципів та світогляду. Не виключено тягар нових клопотів чи обов'язків. Неприємні звістки або помилкова інформація можуть призвести до помилок і непорозумінь в роботі. Раки. У всіх відношеннях вдалий день. Настрій буде піднесеним і навіть дрібні сварки не затьмарять його. Але трудитися доведеться більше звичайного, в результаті ваші старання будуть помічені та винагороджені. У другій половині дня можливе легке нездужання. Будьте уважні до себе. Леви. Прекрасний день для спілкування з друзями, прийому гостей. Жінки-леви зможуть проявити свої кулінарні таланти. Чоловікам-левам потрібно постаратися провести більше часу на свіжому повітрі. У будь-якій справі слід шукати конструктивні рішення та компроміс. Діви. День пов'язаний з пригодами, подорожами. Цей день виявиться сприятливим для завершення справ та підготовки до активного відпочинку. Друга половина дня сприятлива для оформлення нотаріальних документів, звернення до начальства. Терези. Активний день, який буде сприятливий для фізичних навантажень, занять спортом. Спілкування з друзями, колективне проведення часу дозволить вам проявити свої таланти, принесе позитивні емоції. Для досягнення гармонії у відносинах не наполягайте на своїй думці. Скорпіони. День очищення та звільнення. Сприятливий відпочинок, розслаблення, водні процедури. Будьте обережні, можливі травми, опіки та отруєння. Не варто перегріватися на сонці. Стрільці. Інтереси дітей чи близьких родичів зажадають від вас сьогодні уваги та особистої участі. Намагайтеся бути привітними зі знайомими, проявіть мудрість та витримку в дружньому спілкуванні. Сни можуть бути пророчими. Козороги. Несприятливий день. Не піддавайтеся провокації. Ймовірно, сьогодні збіг обставин чи підступи недругів змусять вас активно відстоювати свої принципи, точку зору. Незважаючи на всі складнощі, постарайтеся зберігати звичайний для вас спокій.
Водолії. День пов'язаний з перетворенням космічної енергії пригодами. У першій половині дня сприятливо оформлення нотаріальних документів, звернення до начальства чи установи. Доведеться витрачати час, сили і гроші на невирішені проблеми. Риби. Цей день перевірять риб на міцність, існує небезпека наклепів та недоброзичливості. Тримайте далі від себе ненадійних людей, навіть якщо вас пов'язувала багаторічна дружба. Уважно поставтеся до свого здоров'я, щоб уникнути прояву хронічних захворювань. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!